Боже, давайте не будемо говорити, бо вона до нас прийде завтра. Давайте будемо робити вигляд, що ми не помремо ніколи. Давайте не будемо писати заповіти, давайте не будемо обирати собі місце на цвинтарі. Богові не потрібні ваші органи, Богу потрібна ваша душа. Трансплантологія – це одна із найскладніших, найтехнологічніших взагалі втручань, які тільки можливі. 20 років продовженого життя. Так. Це можливість, щоб серце людини, яку ви любите, билося і далі в іншому організму, але билося. З чого почати? Те, щоб лікар не підходив до родичів, а щоб він знав, що я сама дала згоду на те, щоб мої органи, мені так ловилось слово ваше сьогодні, донувати. Це дам, Яким а вам це не ні. шкода? Це залишу собі. Але найголовніше від тебе – це дати добро, а далі вже завдання Олександра медичні, і команди це вже перевірити, медичні коли вони аспекти, які забрали. ми Вітаємо вас на Здоров'я Лайв. Це проект громадської організації «Медичні ініціативи», засновницею якої є я, Олена Комар, поруч прекрасна Ніка Головенко. І в нас сьогодні надзвичайно цікавий епізод. Ми будемо говорити про трансплантологію. У нас є гість, експерт з Національного центру хірургії та трансплантології імені Шалімова Олександр Остапишин. Олександр, ми вас вітаємо. Вітаю вас. Щороку в Україні близько 3000 людей очікують на трансплантацію того чи іншого органу. Давайте короткий такий екскурс в історію. Як взагалі це виникло, як це стало такою постійною практикою? Де взагалі вперше зробили пересадку органу? Якась, мабуть, розвинута країна, так? Десь США чи Японія, щось таке? Можливо, ви здивуєтесь, але перша трансплантація нирки, а це перший орган, який трансплантували взагалі, це було в Україні, в місті Харків у 30-х роках. Вперше в світі? Вперше в світі, так. Про це є публікація. На жаль, досвід там був не зовсім позитивний, тобто пацієнт невдовзі після трансплантації не вижив, але сам факт трансплантації був... Справді? Відважились вперше в Харкові. Так. А в якому році це було? А це було в 30-х роках, професор Вороний, і він є таким родоначальником трансплантології. Неймовірно. І всі в світі про це знають? Це загальновідомий факт? Першу успішну трансплантацію було виконано дещо пізніше, через 20 років. Це було виконано у верніше, це була трансплантація між двома однояйцевими близнюками. І саме з цим пов'язано тим, що був позитивний досвід. Тобто, це вижили пацієнти після трансплантації? Чекайте, це від одної дитинки інші пересадили? Було двоє близнюків. Так. У одного була хронічна хвороба нирок, яка призвела до ниркової недостатності, і була необхідність трансплантації. Рідний брат був донором. Клас. І так як це були однояйцеві близнюки, то їхня імунна система також була схожа чи ідентична, так? І тоді не було відторгнення, відповідно, перший успішний кейс трансплантації. Неймовірно. Це було в 50-х роках, а в перші успішні трансплантації печінки і серця були виконані в 67-му році в Кейптауні і, відповідно, в Сполучених Штатах. На тому етапі вже було краще розуміння, що таке імунітет, відторгнення органів, і результати були дещо краще. Ще кращі результати появились тоді, коли з'явилися імуносупресивні препарати, які пригнічують імунітет, який відповідає за відторгнення органу. А це важливо. Всі пацієнти, яким пересадили органи, вони на пожиттєві такі терапії? Обов'язково вони отримують щодня. А в Україні, як, зокрема, розвивалась трансплантологія, і що такого цікавого, інноваційного відбулось за останні роки, що ви можете відмітити для успішних кейсів трансплантології? Розвиток української трансплантології, він такий був дещо повільний. В 90-х роках у нас було відносно невелика кількість посмертних трансплантацій нирки та печінку в Запоріжжі. І з початку 2000-х у нас була досить розвинена
програма родинної трансплантації як нирок, так і печінки. На початку 2000-х було виконано декілька трансплантацій серця від посмертного донора, так як трансплантація серця можливо тільки від посмертного донора. І, в принципі, усі останніх 20 років це був трансплантація від живого родинного донора, нирки і печінки. Які види трансплантації, що таке посмертний донор? Ми сьогодні обов'язково про це будемо говорити. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, напишіть якийсь коментар, що важливо вам, що цікаво в трансплантології. Ми передамо нашому гостю. Чим більше коментарів, тим більше буде глядачів, які побачать це відео. І довгий час трансплантологія в Україні не дуже розвивалася. І наскільки відомо, це пов'язано з певною законодавчою базою. Але потім щось змінилося, якийсь законопроект, щось почало відбуватися. Ви можете розказати, що це було? Так, абсолютно вірно. В 2018 році був прийнятий новий закон про трансплантацію. Він більш чітко розписує, як має відбуватися трансплантація, прописує таку посаду, як трансплант-координатор, регламентує діагноз смерті мозку, що є дуже важливим для трансплантації від посмертного донора. І це дало новий поштовх розвитку трансплантації в Україні. Але так сильно вплинув закон. А що, власне, йдеться? Що таке ключове? От, власне, ви тільки що згадували про смерть мозку. Трошки більше поясніть. Смерть мозку і фінансування – це також дуже важливий момент. А це дуже, правда, дорогозатратне? Звісно. Смерть мозку – це дуже, дуже важливе питання, так як всі люди, як ви знаєте, народжуються і всі помирають. Але смерть, вона не є, в багатьох випадках не є просто одномоментною і все. Є випадки, є стани, коли організм людини функціонує, але не повністю, але її мозок людини вже помер. Смерть мозку означає, що людина вже ніколи не встане і не піде. Вона Ні за яких обставин, ні так? за яких обставин. Ніколи вона не вийде з цієї коми. І смерть мозку прирівнюється до смерті біологічної. І у нас є короткий період часу, коли людина знаходиться в цьому стані зі смертю мозку, але з функціонуючими органами. Для багатьох людей, які, наприклад, ті самі родичі, які приймають рішення, що можуть вони віддати органи на донорство, вони для себе приймають це, наче вони вбивають цю людину, що от він ще серце в нього б'ється, вони заходять в реанімацію, звук від апарату ШВЛ, піп, серце б'ється, а вони приймають рішення, так ми віддаємо. Тому це таке ключове питання і важлива інформація. Як діагностується оця смерть мозку? Що це за такі критерії? Хто це робить взагалі? Категорія пацієнтів – це не просто звичайні пацієнти, які лежать у відділенні і там спілкуються зі всіма і так далі. Зазвичай категорія пацієнтів – це переважна більшість – це інсульти геморагічні, ішемічні, коли є крововилив або тривала гіпоксія, ішемія самого мозку. Також ще одна категорія – це травми головного мозку, знову ж таки, там ДТП, але коли є локальне пошкодження саме голови або самого головного мозку, без пошкодження інших органів. Тобто ключовим є ураження головного мозку? Абсолютно вірно. Супер. Далі пацієнт лікується в реанімації. Лікується в реанімації як звичайний реанімаційний пацієнт, як один, другий, третій. Але анестезіолог бачить, в якому він стані. Він кожного разу, декілька разів на день, практично весь час оцінює його стан. І коли він бачить, що людина відповідає цим критеріям, це так називаємих 3 бала по шкалі Глазго, коли людина не реагує на світло, немає рефлексів, немає спонтанного дихання, і є інструментальні і лабораторні підтвердження цього стану, тоді він може запідозрити цей діагноз, а коли він запідозрює, він скликає консиліум.
Консиліум лікарів і на основі певних критеріїв, які ці входять, це може бути ІКТ, це може бути УЗД головного мозку, це обов'язково ПНОЕ-тест і так далі. Консиліум лікарів декілька разів виставляє цей діагноз. Якщо стан відповідає, і це дійсно є смерть мозку, це означає, що цей мозок точно вже не відновиться, і людина точно помре. А ось що далі з цим робити, це вже інше питання. Тобто зараз у нас прийнятий закон, який обов'язково зобов'язує лікарів реанімацій при наявності показів проводити цю констатацію. Вона може підтверджуватися або ні. Якщо підтверджується, тоді згідно законодавства ми маємо припинити надавати допомогу для підтримання стану пацієнта. Да? Або, якщо родичі пацієнта дають згоду на вилучення органів, тоді починається так зване кондиціонування, тобто підтримання стану органів в задовільному стані, поки не буде вилучення. Тобто, глядачі, якщо ви нас зараз дивитесь і вам повідомляє лікар-анестезіолог, реаніматолог, що ми констатували смерть головного мозку вашого пацієнта, вашого родича, і є можливість зараз органи вашого родича віддати на донорство, це лікар, сам анестезіолог не прийняв таке рішення. Це був консиліум. Це обов'язково консиліум лікарів. Обов'язково консиліум. І це означає, що була група лікарів, які точно впевнились в тому, що шансів на життя, на жаль, у цього родича вашого вже немає. А ми продовжуємо. Давайте, дивіться, питань дуже багато і вони дуже цікаві. У нас не вистачить ефіру, щоб це все записати. Ми пропонуємо вам зараз бліц, тобто ми вам задаємо питання, ви пробуйте конкретно і чітко відповідати, щоб охопити як можна більше, бо питань дуже багато. Давайте спробуємо. Давайте, перше питання, які органи взагалі з одного тіла можна пересадити в інше? В принципі, дуже багато органів. Давайте перерахуємо. Серце, легені, нирки, печінка, кишечник, підшлункова залоза. Це ті органи, які можна пересаджувати. Рогівка також відноситься. Останні роки, десятиліття вже пересаджують кінцівки, руки, ноги, навіть обличчя. Також є випадки трансплантації матки, яка потім ця матка і пацієнтка виношувала дитину. Так. А в якій країні це відбулося? В Сполучених Штатах. Крутяк. Пересадили матку, так, жінці молодій, і в цій матці... І вона виносила дитину свою. Неймовірно, просто неймовірно. Слухай, та оця історія, там десь там роблять пересадку голови, там проба десь вдалася. Ну, це... Голови? Так, пересадка голови. І люди такі, десь же в країні таке робиться. Ну, ні. Правда, це не. Смерть мозку. Обличчя, руки, ноги – це мейнстрім. Так. А який орган найпопулярніший для пересадки в Україні? Це як і у всіх інших країнах, це нирки. Нирки пересаджують дуже багато, напевно, навіть більше половини всіх органів, які трансплантуються, є нирки. Це через те, що їх дві? Типу, одну можна в когось взяти? Ні, це тому, що вона дуже часто приходить в поганий стан, але цей стан, тобто є ниркова недостатність, але цей стан можна певний період підтримувати. Умовно кажучи, людина з нирковою недостатністю може жити і десятиліттями, а потім чи дочекатись нирки, чи гемодіалізу трошки. На гемодіалізі, так, безпосередньо. А коли мова йде про цироз печінки, там з часом набагато гірше. Те ж саме стосується легень чи серця. Людина не може довго чекати. І операції трансплантації нирки в порівнянні з цими операціями набагато простіше. Те, що їх дві, це є перевага в можливості її виконувати від живого родинного донора, тому що людина може поділитися, дати одну, собі залишити іншу, і все. А з серцем так не вийде. Які найдивовижніші пересадки були зафіксовані у світі? Які вразили вас, хірурга-трансплантолога? Так як я вже говорив, це є трансплантація тієї ж матки, трансплантація обличчя,
надскладна операція, вони намагаються відновити мімічні м'язи, кровопостачання, само собою, тобто складно. Також це є трансплантація рук, коли намагаються також відновити якусь рухову активність, і людина може отримати перевагу навіть над протезом, так як зараз Тобто є від протези. посмертного донора можна взяти кінцівку? Зафіксовані випадки такі? Так, є знімки, я вам так Ага, ми покажу. поставимо їх тут, прикріпимо. Вау! Трансплантація якого органу вважається найскладнішою? Одна з найскладніших трансплантацій – це трансплантація легень. І цей же орган і ризики відторгнення його також, або ускладнень також значно більше, через те, що легені безпосередньо контактують з зовнішнім середовищем, тобто повітрям з інфекцією, і це складні Тобто трансплантації. там і ще складність в подальшому функціонуванні цього органу, правильно? Так. Скажіть, а яка країна в світі є такий лідер по трансплантології? На кого ми рівняємося, вчимося в кого? Абсолютним лідером це є Сполучені Штати Америки. У них найбільше трансплантацій, у них найбільше, по-перше, і пацієнтів в листі очікування, і пацієнтів з трансплантованими органами, і це більше 40 тисяч трансплантацій в рік взагалі. І це дуже багато. У нас так. 500 за минулий рік. Так. А в них більше 40 тисяч. Є ще такий показник ефективний донор на мільйон населення. От в цій категорії перемагає Іспанія. У них більше 40 донорів на мільйон. Вау! Це круто. Да. А досліджували питання, чому так? Ну, так, звісно. Там ціла низка переваг Іспанії в даному питанні. Перше, це є сприяння самої держави розвитку трансплантації, хороше фінансування, хороша освітня, інформаційна кампанія, інформованість людей. Плюс Іспанія дуже релігійна країна. До речі, Іспанія 40 донорів на мільйон населення. І Олександр назвав сьогодні, що одне з них – це те, що освітній громадян є висока. І ми сьогодні з Нікою Головенко займаємося з Олександром Остапишином освітньою роботою, Так, тому що ми будемо говорити про що, це. дивіться, давайте будемо відвертими. В нашому суспільстві є ряд табуйованих тем, і серед них тема смерті. Боже, давайте не будемо говорити, бо вона до нас прийде завтра. Давайте будемо робити вигляд, що ми не помремо ніколи. Давайте не будемо писати заповіти, давайте не будемо обирати собі місце на цвинтарі. Давайте просто... Про це не будемо говорити зовсім. Тому що, донорство, це ж якщо я напишу, що я згоден, щоб мій орган, то зі мною точно це станеться. А святий Павло на вході в рай скаже: покажи, чи в тебе є печінка. Нема печінки, вхід в рай заборонений. Намісник святого Павла на землі. Папа Римський, що говорить про трансплантацію, до речі? Католицька церква і Папа Римський повністю підтримує трансплантацію органів. Коли ми готувалися до епізоду, ваша дружина розповідала, що вона бачила великий такий цікавий пост в Іспанії, де було написано про те, що біля церкви про популяризацію для знань про трансплантацію, про те, що Богові не потрібні ваші органи, Богу потрібна ваша душа. І мені здається, що цей меседж має звучати в кожній церкві на проповіді до речі, щонеділі. Церква ж має займатися цією просвітою. Ну, а дивіться, ви ж в тому всьому живете, ви спілкуєтесь з людьми. Як ви бачите, наскільки наше суспільство готове до донорства, як воно до нього ставиться, чи є оці всі якісь забобони релігійні, традиційні? Як у нас розвивається донорство в Україні? В плані донорства наше суспільство зараз такому на зачатковому рівні з приводу посмертного донорства, але воно розвивається, воно прогресує. Ми бачимо, як тих самих 5 років назад згоду на трансплантацію давали просто одиничні люди, одиничні родичі, і поступово, коли в засобах масової інформації почала з'являтися інформація про успішні трансплантації, про згоди людей на донорство, потім показували людей після трансплантації.
кількість донорів значно збільшилася. Мгм. Згідно цього нового нашого закону про трансплантацію, у нас є можливість зараз дати згоду або не згоду, тобто написати заяву, що ми хочемо давати орган для трансплантації, або, знову ж таки, що не хочемо. Підтримки такої, як в тій самій Іспанії, в католицькій церкві, у нас всецілої немає популяризації, але тим не менше всі конфесії, з якими ми спілкувалися, вони за трансплантацію, за розвиток трансплантації. І не забороняють своїм прихожанам, віруючим, донувати органи для трансплантації. А самі для себе, от тут з колегами спілкуєтесь іноді, якісь ви бачите такі кроки першочергові, які потрібно зробити, щоб ця культура розвивалась більш стрімкіше? Щоб було, наприклад, через рік не 300 трансплантацій, печінки чи іншого органа, а вже 1000. Ну, насправді, це інформаційна кампанія, це те, що ми з вами, знову ж таки, зараз займаємося. Люди мають про це знати, говорити, розуміти, що відбувається, бути впевнений, що трансплантація, вилучення органів буде тільки тоді, коли це точно по-іншому не буде, і ніхто ніякого зла родичу не заподіє через те, що А от у нас погано. дуже ж багато забобонів з того приводу, що якщо там дозвіл і дати, то орган вкрадуть. Ну, то прям його заберуть примусово. Я не дивіться. знаю, як це вони уявляють, що це буде відбуватися. Йде лікар в капелюсі з чемоданом, і якось він забере. Ну, це ж, по суті, поясніть історію, що це, чому це, якщо це можливо, і чому це неможливо, вкрасти орган на операційному столі. Це неможливо. По-перше, заяву, якщо ви дасте на згоду чи не згоду, її ніхто бачити не буде. Тобто її буде бачити тільки лікар, верніше, трансплант-координатор, який її зафіксує, і все. Вона не буде фігурувати, що ось нам потрібен пацієнт з такою групою крові, все, ти йдеш знову. Такого не буде. Друзі, з нами сьогодні трансплантолог. Говоримо про досить незрозумілу, заплутану для нашого суспільства сьогодні тему трансплантологія органів, про забобони, про те, чи можна їх вкрасти і як взагалі відбувається процедура трансплантації органів. Поговоримо пізніше, а ви поки підпишіться, будь ласка, і напишіть коментар. Як ви думаєте, можуть вкрасти орган чи не можуть? А якщо серйозно підійти до питання, от зараз нас послухали люди і зрозуміли, що дійсно це має бути смерть мозку. Так. І зародилась думка, от якщо б в мене ставилася якась така історія з головним мозком, і точно моє тіло вже йде до того, щоб фінішувати в цьому житті, з чого почати? Те, щоб лікар не підходив до родичів, а щоб він знав, що я сама дала згоду на те, щоб мої органи, мені так сподобалось слово ваше сьогодні, донувати. Донувати, да. Так. Є таке слово. Якщо це зробити повністю правильно, офіційно, з підтвердженням, це знайти такого спеціаліста, який називається трансплант-координатор. Він є в будь-якому медичному центрі, який займається трансплантологією. По Києву таких, як мінімум, 20 ви точно можете знайти, і в будь-якому обласному центрі також. Просто Google і Так. трансплант-координатор, і я знайду там інформацію. Абсолютно вірно. Мгм. Або лікарню, всі обласні лікарні мають такого спеціаліста, щонайменше. Або інша найближча лікарня. Знаходите трансплант-координатора, приходите до нього, пишете заяву, стандартну заяву. Я такий-то. У випадку смерті мозку дозволяю вилучити для трансплантації такі-то органи. І ставите галочки навпроти ставити. органів, які Це дам, яким вам не шкода. Це залишу собі. Ну, так і роблю. Якби. Є такі історії, що щось не віддають? Є такі А ви, до речі, історії. написали таку заяву? Ні. У вас Але органи я- поганенькі, чесно признайтесь, так? Я думаю, що нормальні. Тепер ситуація трошки набагато простіша для глядачів, які можуть це зробити прямо зараз. І воно буде мати силу не менш важливу, ніж оця згода. Це поговорити зі своїми родичами. І засвідчити своє відношення до трансплантації. От прямо так, якщо Отак- я отак от помру, прямо зараз. то мій орган можна взяти. Якщо буде можливість у випадку моєї смерті надати комусь орган, то я не проти, або я проти. Що одна, що інша позиція можлива і важлива. І сказати, щоб родичі знали, і тоді, якщо, не дай Бог, станеться така ситуація,
то люди не будуть думати, а як би він зробив. Вони Вже будуть знають. знати. Мгм. І це набагато простіше, тому що ми знаємо, що є певна лінь у всіх. Знайти трансплант-координатора. І хто Ну так, це готовий. ж треба заморочитись. Треба заморочитись, абсолютно вірно, взяти документи, можна приїхати без документів там, і так далі. А документи обов'язкові. Раніше розглядався варіант внесення такої інформації через програму «Дія», і тоді Вау. у кожного в смартфоні одразу можна поставити галочки Круто. І це працює чи сказати ні? ні, поки що ні. Але І можливо. ще розглядався варіант, і навіть він прийнятий, новий бланк посвідчення водія, там, де буде зазначена ця інформація. О, теж прикольно. Цей бланк, наскільки я знаю, затвердили, але, мабуть, ще до сих пір не випускають А його. от важливий нюанс. Наприклад, я так хочу органи свої віддати, але це ж не просто, щось не просто так відбувається, тому що мій орган ще має пройти якийсь тест на спроможність подальшого функціонування. Це ж я можу Абсолютно думати, вірно. що в мене все чудово, я подарую вам. Але найголовніше від тебе це дати добро, а далі вже це завдання вже Олександра медичні- і команди це вже перевірити, медичні коли вони аспекти, які забрали. ми будемо визначати. Так. Я далі розкажу, як це буде відбуватися, сама процедура. В законі за 2018 рік було прописано, що люди, які постраждали внаслідок агресії, військової агресії в зоні АТО, вони не можуть розглядатися у якості потенційних донорів частин органів. А чому? Щоб не було оцих маніпуляцій, і ПСО, і так далі, які зараз навіть проскакували під час повномасштабного вторгнення, що у військових забирають органи і так далі. Щоб такого не було, військові не Для уникнення розглядаються. маніпуляцій. Абсолютно вірно. Тим більше, що пацієнти, в яких відбувається констатація смерті мозку і так далі, це якраз трошки інша категорія. Це інсульти, тобто з локальними проблемами в голові. Не можу оминути теми чорної трансплантології. Я не знаю, чи це кіно, чи це правда, але ну точно всі зараз такі. Воно ж є, воно ж точно є. Оце історія про вкрадання дітей і роздавання їх органів, що вкрадання жінок і чоловіків, щось відбувається точно десь, їх кудись вивозять, розбирають на ці органи і їх потім розпродають. Поясніть прям технічно, чому це неможливо? Дивіться, трансплантологія – це одна із найскладніших, найтехнологічніших взагалі втручань, які тільки можливі. В самій операції беруть участь величезна кількість людей. Ті самі вилучення у посмертного донора, це все документально фіксується, прослідковується, розподіляється і так далі. Все прозоро, взагалі максимально, наскільки це можливо. Під час прийняття закону якраз і переживали, щоб не було таких маніпуляцій, і максимально прозору схему розподілення і так далі розписали. Тому Тобто вкрасти дитину, а потім зібрати бригаду, яка зробить цю операцію, а потім десь чорним ринком перевезти за кордон і по чорному ринку там, а там теж десь мають взяти і в якійсь операційній це вставити. Це фарс, правда? Я вам розкажу, як перевозиться орган. Це складно перевозиться. У нас є обмежений час і так далі. Це... Плюс ж треба, напевне... Чекайте, взагалі неможливо. Що, це все неправда, причому, а я ж сподівалася. Як ви це собі уявляєте? От як ви це уявляєте? Всі скажуть, на органи продати, на органи. Багато різних є вірувань. Є вірування, що Земля плоска, є про рептилоїдів, є багато різних... Тобто ця категорія про чорну трансплантологію відносимо до цих казок? Так. Я думаю, що зараз цим питанням, Олександр, яке я задам, ми так трошки ще й будемо відповідати на попереднє питання Ніки, що насправді оцьому реципієнту, той, який чекає орган, і донору, щоб співпасти по стійкох факторів, щоб просто випадково людину зловити і забрати в неї печінку, що треба, щоб по яких критеріях підходить орган? Тут, напевно, треба розказати про те, як функціонує і в нас, і загалом система розподілення органів. Але перед тим, знаєте, що щось скажіть нам, будь ласка? От ви трошечки почали говорити посмертне донорство, родинне, трошки в таку базу. Що таке посмертне, що таке родинне? Два основних види трансплантації. Це від посмертного донора,
із донора з констатованою смертю мозку, про яку ми говорили. Мгм. Інший вид трансплантації – це від живого родинного донора. Це тоді, коли у сім'ї є близький родич, який є підтверджений документально, тобто є всі необхідні документи. Цей родич пройшов всі необхідні дослідження. При трансплантації враховуються дуже різні показники, в тому числі і група крові. Так. Найчастіше це є одногрупна трансплантація, коли пересаджується один орган, ідентичну групу крові. І також можлива сумісна, коли пересаджуються органи не в таку ж, а в іншу групу, але сумісна, як раніше переливали кров. Тобто перший донор з першою групою можна пересадити у всі групи, донор з другою групою можна в другу або в четверту, і так далі. Четверта група приймає донорство з усіх, я так Це розумію, так? універсальний реципієнт, так, Клас. а перша група – це універсальний донор, так називаємо. От зараз будеш чекати людей, хто має першу групу Я. крові. Ти маєш першу? Але Ніка, будь це обережна. перший погляд. Це Мене можуть перший вкрасти погляд. Це чорний що- трансплант. Ні, це Я перший ж не погляд. даремно питаю, я щось відчуваю. Коли йде обстеження, то на цьому не зупиняється. Та ж сама нирка потрібно проходити, верніше, і інші органи, проходити імунологічну сумісність, щоб розуміти, який ризик відторгнення. Якщо цей ризик дуже високий, Мгм. тоді трансплантацію виконувати не можна. Знову ж таки, якщо орган один, як печінка, ми його можемо, якщо це живий родинний донор, розділити на дві частини. А печінку це от так частинку забрав? Печінку, щоб забрати частину, треба розуміти, треба, щоб людина пройшла всі необхідні обстеження, ми побачили всі судини, всі протоки, які йдуть в Так. печінці, і зрозуміти, що цю печінку, цей один орган можна розділити на два органи, які будуть повноцінно функціонувати самі то по що собі. не кожну печіночку можна так Абсолютно порізати. ні. І не для кожного. Ніка видихає мою Тобто є Все так складно. вашу, це трансплантація тільки від живого родинного донора. А Це не чоловік, це мама або тато і діти, або... Кровне рідство. ні. Це юридичні аспекти. Це Справді? чоловік також може бути. Ну скільки нового, Олександр? Тобто чоловік може віддати частинку... Яка група в твого У чоловіка? нас тут Сьогодні подивиться, скажи, Ніка. треба відштовхуватися від Треба пацієнта, запитати. а не від донора. Тобто, Тут Ну, в мене ж пересев плюс, так що в мене всі шанси. пересаджувати- Що мене поріжуть. Навіщо? Для того, щоб від вас взяти, це треба, щоб хтось, не дай Бог, із ваших родичів хворів. Мав потребу в Тоді цьому. можна від вас. Ага. Цього ми вам не бажаємо. Абсолютно Але вірно. ми, в принципі, говоримо про потенційні, це як ситуація, з якою може хтось зіткнутися. Абсолютно вірно. Згідно закону, І може врятувати життя. донорами може бути, там дещо розширили взагалі Так. кількість людей, хто може бути. Чоловік, дружина перше, далі діти, батьки, відповідно, дідусь, бабуся, племінник, племінниця, тітка, дядько, двоюрідні брати, сестри, і рідні брати, сестри також. І в законі з'явився такий пункт теж, грубо кажучи, як цивільний чоловік, дружина. Тобто ті, хто живуть під одним дахом тривалий період, і підтверджено, що вони там живуть. А от в Україні існує якийсь список цих реципієнтів, тих, хто чекає органів, бо тих, хто може віддати, це не може бути списку, тому що це, стався інсульт і появився людина, констатувала смерть мозку. Хто формує список реципієнтів? Взагалі, ця система працює наступним чином. Є Український центр трансплант-координації, це така установа, і є реєстр, він називається ЄДІСТ, Єдина інформаційна система трансплантації органів і тканин. Коли в центрах трансплантації з'являються люди, яким потрібна трансплантація, оформляються відповідні документи. І людина вноситься в цей список. Туди вносяться абсолютно всі дані, включаючи, де людина проживає, який зріст,
яка маса тіла, які біохімічні показники, які функції органів, чи є група крові, само собою, чи є інфекції, тобто повна інформація про людину і її захворювання. Про той орган, на який він претендує. Тобто вся база цієї нашої держави є одна база таких пацієнтів хворих, скажімо так. Абсолютно вірно. Тобто із всіх центрів трансплантації дані подаються туди. І, відповідно, центр трансплантації в цій базі бачить тільки своїх пацієнтів. Тобто ми не можемо бачити всіх пацієнтів зі свого доступу, всіх пацієнтів, які є в Україні. Але своїх ми бачимо. А що означає своїх? Тих, які ми поставили в лист очікування, ті, які будуть трансплантуватися у нас. Тобто Національний центр хірургії і трансплантології імені Шалімова діагностував захворювання, наприклад, хронічна ниркова недостатність. Абсолютно вірно. І ви ставите там певного пацієнта в цей список, і ви бачите тільки цей список. Ми бачимо своїх пацієнтів. Доступ до цієї системи має наш трансплант-координатор. Він взаємодію нашої установи з системою робить. І такі трансплант-координатори є в дуже багатьох лікарнях. І коли з'являється людина, у якої встановлений діагноз смерть мозку, і людина, верніше, родичі дали згоду на вилучення органів для трансплантації, тоді їхній трансплант-координатор вносить дані нового цього донора в систему, і система сама автоматично видає пацієнта, якому має віддаватися цей орган. Тобто ці маніпуляції, що комусь там дали якийсь хабар, щоб змістити пацієнта в черзі, таке не буває. Ми бачимо тільки своїх. Перший пацієнт, у нього є зараз тимчасові протипокази, наприклад, чи виникла кровотеча, чи інфекційний процес, і лікарі прийняли рішення, що зараз йому трансплантацію виконувати занадто ризиковано, або пацієнт відмовляється, або на лікуванні за кордоном, і таке також буває. Тоді оформляються документи, що цьому пацієнту орган не йде, і йде той, чий рейтинг наступний. Це може бути як наша установа, так і інша. Тобто, якщо першим був з нашої установи, це не означає, що печінка буде чи нирка буде у нас. Це означає, що в другу установу входить, якщо... А скажіть, будь ласка, а чи можливі якісь корупційні схеми? От є черга, а якісь умовно там людина, не знаю, з великими статками, і вона десь може проплатити історію, щоб її просунули по черзі. Це взагалі як вона може проплатити? Кому проплатити? Це нереально. Тобто це так не працює, так побудована система, що це неможливо. Система побудована ізначально для того, щоб вона була максимально прозорою і щоб було якомога менше можливостей для маніпуляцій. Такого роду. І ви бачите, що ця система працює, в принципі, досконало. Абсолютно вірно. У нас з'являється орган зразу з відповіддю, кому він іде. Тобто дзвонить наш трансплант-координатор, каже, нам печінка на того-то, і все. А нирка може бути вже там в іншому місці, в іншу комбінації бувають найнесподіваніші. Бувають у нас печінка і нирка, буває і серце, буває тільки одна нирка. Тобто, різні. Відколи система почала функціонувати більш активно, то буває дуже по-різному. І ми підходимо до цього питання. Це для мене воно таке, як з фільму. Ви собі прийшли додому, повечеряли. І що відбувається? Що вам треба збиратись? День? Лягли спати. Лягли спати. Лягли спати. Дзвіночок. Є донор-реципієнт. Як хто дзвонить вам і далі ваші дії взагалі? Як це відбувається практично? Практично треба розуміти, що ми не сидимо цілими днями чи цілими ночами в очікуванні органів. Ні! Ми активно працюємо. У нас пацієнт... Ви не скролите стрічку новин? Скролимо зараз. Кількість загиблих. Кількість загиблих потенційно. Що там в мене на вихідні? Ні, не так. Ми активно лікуємо інших пацієнтів з патологією печінки. Конкретно наше відділення.
різноманітні. Це і відкриті операції, лапароскопічні операції, ангіографічні, як з цирозом, так і без цирозу. Знову ж таки, якщо є пацієнти з цирозом в листку очікування, їх потрібно підготувати, тобто полікувати локальну гепатоцелюлярну карциному, тобто рак печінки, перед тим, як можна буде зробити безпосередньо саму трансплантацію. Тобто ви працюєте, ви не просто чекаєте. Активно, так. Операції довгі, буває цілими днями стоїмо в операційній, тільки зібрались додому, з'являється інформація, що є певний донор. На цьому етапі ця інформація у нас з'являється від нашого трансплант-координатора, який, знову ж таки, говорить, на кого цей орган. Ми уточняємо, в якому стані наш пацієнт знаходиться, де він знаходиться, скільки часу йому потрібно для того, щоб доїхати до нас в центр для самої операції. Знову ж таки, в залежності від того, де цей орган. Тобто, де буде відбуватися вилучення. Тобто це може бути, вже практично у всіх обласних центрах ми вже були. Тобто ви собі з Шалімова виїжджаєте, наприклад, я не знаю, в Черкаси. В Черкаси були минулого тижня. А що забрали? Печінку. Ви ж печінка, так. Черкаси, Вінниця, Кропивницький, Суми, Чернігів, Житомир, Вінниця, Хмельницький, Івано-Франківськ, Тернопіль, Тобто територіальних Черкаси. обмежень взагалі немає? Територіальні це не обмеження, це є, як функціонує сама система. Якщо у нас пацієнт з першим статусом і орган в Чернівцях, то він наш, ми його привезли і виконали трансплантацію. Взагалі система має бути побудована з врахуванням таких великих центрів трансплантації, і в теорії ми так би далеко не мали їхати. Хоча, знову ж таки, в Сполучених Штатах там ця система працює настільки активно, там гелікоптери, літаки. От я хотіла запитати, далі. не працює у нас це? Зараз це наш службовий транспорт, тобто це швидка допомога з відповідними розпізнавальними знаками, мигалками, наклейками. Перші випадки виїздів, це по Києву, були на власному транспорті, часто у супроводі поліції. Бо швидкість, бо треба час. Час грає таку велику колосальну роль. І от ви в будь-який час, день це чи ніч, ви стояли в операцію чи ні, ви сідаєте в машину і їдете. У нас є черга, згідно якої ми намагаємося розподілитися. Більше черга. Хто має їхати, чия черга їхати. А скільки у вас людей в команді? Формуємо від 3 до 4, буває 5. Знову ж таки, це може бути вилучені як тільки печінки, так і декількох органів. Можуть бути і з кардіобригадою. Отримали інформацію, що з'явився орган, далі визначаємося, коли хто їде і коли буде вилучення. Часто буває, що у нас із декількох установ мають з'їхатися і пацієнти, і лікарі. Відповідно, треба спланувати, коли це буде. Це може бути як виїжджаємо уже, так і виїжджаємо на 5 ранку, щоб були там. Беремо з собою, саме перше, це інструменти, які нам потрібні. Ви ж самі забираєте цей орган. Тобто, якщо ваш пацієнт отримує печінку, ви особисто забираєте печінку в донора. Так. Далі оцінюємо стан самого пацієнта, донора, дивимося ще раз його аналізи і приймаємо рішення їхати в операційну. Коли подають пацієнта в операційну на вилучення органів, ті, хто може і присутні на місці, хочуть засвідчити свою повагу, вишиковуються в коридорі, якщо є така можливість. І, знову ж таки, є знімки, покажу тоді. І ви, які будете забирати органи, теж берете участь завжди в коридорі Пошани? Якщо є можливість, то так. Угу. Особливо це було так виражено дуже багато людей, це в перші випадки трансплантації.
після того, як подали в операційну, зазвичай миється чи бере участь в операції вилучення декілька бригад, в залежності від того, які органи будуть вилучатися. Найперші це працює кардіохірургія, або якщо і легені будуть вилучати, то кардіоторакальні хірурги. Після того, як вони оцінюють стан серця, підключаємося вже абдомінальні хірурги, оцінюємо знову ж таки стан печінки, нирок і робимо підготовчий такий етап. Тобто канюлюємо великі судини для того, щоб в один момент, коли всі будуть готові, включити оцю холодову перфузію органів і очистити органи від крові самого донора. Вау. Це відбувається одномоментно після того, як всі готові. Тобто відключили, зробили, ми цими холодними розчинами, охолодженими до 3-4 градусів Цельсія, ми промиваємо тільки ті органи, які вилучаємо. Відключаються повністю всі апарати саме в цей момент, коли починається холодова ішемія. І тут починається оцей відлік, коли у нас є обмежений час по транспортуванні і... А це в залежності від органів. Від і до, Давид. Найменше і найшвидше потрібно трансплантувати, і це серце. Взагалі, якщо без ніяких перфузійних машин і так далі, то рахується 3-4 години час, за який потрібно все зробити. Як при інфаркті. Далі у нас наступна йде печінка, вона... Зачекайте хвилиночку. Ви сказали, все зробити. Це час не привезти, а це час від того, як взяли і як трансплантували, відколи всередині серця б'ється тепла кров, і до того ж моменту, коли вже знову... Важливий цей момент. Вже знову інша коли воно кров вже запрацювало в новому забилося організмі, вдруге. абсолютно вірно. І цей час дуже Це обмежений. блискавична якась робота. Я в шоці. Тому, Це дуже обмежено, це 4-5 робиться годин. максимальна підготовка, щоб буквально декількома рухами уже в цей обмежений час після відмивання забрати і одразу запакувати і їхати. Печінка рахується 10-12 годин, ну знову ж таки, чим менше, тим краще. І в цьому плані найбільш благоприємна це нирка. Вона може поза організмом спокійно існувати і добу, а є дослідження, що і більше. Зараз з'явилися перфузійні машини, які дозволяють цей період значно збільшити. В кожного органу, серця в тому числі. Абсолютно вірно. Тобто приєднуються магістральні судини до відповідних канюль, і далі починається перфузія. Це може бути як холодні розчини, звичайні консервуючі, той самий костадіол, або аналоги, якими користуємося, або навіть і цільна кров. Тобто підігріта, тобто температура тіла або дещо знижена, циркулює в органі. Тобто ви можете знову ж таки на теренах інтернету побачити знімки, коли в коробці б'ється серце, бо дихають легені. Окремо є такі машини і для печінки, коли печінка працює, виробляє жовч. При цьому ми можемо бачити показники, тобто частоту серцевих скорочень і так далі. Аналізи, робити аналізи органу окремо. По дорозі. Не по дорозі, а от на цьому боксу на столі цьому. І навіть от по печінці дуже цікаво, можна коригувати деякі показники. Лікувати печінку на столі так, окремо. Але ви знаєте, що і тут є така оця історія, це відповідь на питання про чорну трансплантологію. Так. Що це настільки важко, космічно, ми обидвоє лікарі, і ми в захопленні слухаємо цю історію, а не тільки в захопленні, а в шоку, наскільки це технічно складно.
І людина має мати навики, і відповідний інструментарій має бути, відповідні розчини мають бути, відповідна техніка І має бути. бригада готова і там, і там. Перфузійний апарат має бути, і бригада має бути. Це зараз ви продовжуєте правильно, що ви приїжджаєте, а там вже готовий Швидше за реципієнт все. на столі. Ну, по-різному Операційно. буває, да. Серце, напевне, це мало б кардіо, бути. то так. Ну, І вже бригада працює з ним. по кардіохірургії зазвичай, от то, що по Києву відбувається, це коли зробили доступ у донора, побачили, що серце гарне, його можна трансплантувати, то дають команду і в іншій установі або в іншій операційній уже подають потенційного реципієнта на трансплантацію серця, роблять доступ, виділяються і готові при першому ж необхідності видалити хворий орган. Ви приїхали, привезли печінку і все зробили. І які у вас відчуття? Ну, це ж така довга робота. Типу, ви поїхали, от ви кажете, ви були в Черкасах. Останній раз в Черкасах, так. От ви котрі поїхали в Черкаси? Котрі вас сказав трансплант-координатор? Олександр, Черкаси, печіночка чекає тебе. Щас я згадаю. Це було в пів на другу ночі. Ось, день хірурга-трансплантолога. В 5 ранку ми були вже в інституті і одразу виїхали. Після того, як видалили орган, ми його запаковуємо для транспортування. Зазвичай це є розчин для консервації, плюс льод. Ні, то обов'язково. Обов'язково. Охолодження. Температура має бути близько 4 градусів Цельсія. Запаковуємо в 3 пакета, в спеціальний холодильник і далі в авто або в інший транспорт і швидко їдемо в нашу установу. Одразу даємо частину органу для гістологічного дослідження. Обов'язково зараз всі органи передивляємося, тому що бувають різні ситуації, некрози, стеатоз і так далі, тобто обов'язково. Далі, відповідно, відбувається сама трансплантація. Перший етап трансплантації – це видалити саму циротичну печінку. Цироз виглядає дуже по-різному, знову ж покажу фото. Часто це з Цироз це отут ви показували. Це цироз і цироз з раком. Після того, як видаляємо печінку, далі на її місце поміщаємо оцей орган для трансплантації і накладаємо анастомози. Анастомози нижньої порожнистої вени, ворітної вени, печінкової артерії і жовчних протоків. Далі пацієнт їде в реанімацію і найближчі декілька днів проводить там. Після того ще десь орієнтовно декілька тижнів знаходиться в центрі на реабілітації, отримує препарати обов'язково, ми про це говорили, імуносупресію, щоб не було відторгнення самого органу. І ці імуносупресанти він приймає все життя, до кінця життя. Виживання таких пацієнтів, от, наприклад, там зараз в вашому особистому практичному досвіді, кому пересадили печінку і який час от вони продовжують жити? Із цих пацієнтів, яких у нас була виконана трансплантація, все дуже залежить від перше стану, в якому пацієнт приходить в операційну. Відповідно, це впливає саме на ранні такі післяопераційні ускладнення. Тобто, чим в важчому стані, тим важче пацієнти і виходити після того, і до нього приєднуються різні супутні патології. І після того, як пацієнти долають оцю період ранніх післяопераційних ускладнень, прогнози на тривале життя досить хороші. У нас із нашого досвіду є пацієнти, яким виконали трансплантацію ще в 2003 році. Вони до сих пір до нас приїжджають на 20 років продовженого життя. Так. Слухаючи цей шлях вашої роботи, вашої, мабуть, рутини, яка вражає, і виникає питання, а що вас мотивує? На що ви опираєтесь, вибираючи професію і вибираючи залишатися в ній? Найбільше мотивує, звісно, це результат. То, що ми бачимо, яких пацієнтів вдається з допомогою трансплантації взагалі поставити на ноги, покращити їхнє життя. І процес теж цікавий. Процес справді неймовірний. Так. Вау.
А я б ще хотіла запитати, можливо, от в вашому досвіді, вже такому немаленькому, можливо, була якась така історія вражаюча, надихаюча, наприклад, про самого донора, якісь такі, щоб могло надихнути наших глядачів, хоча б подумати про те, що, можливо, я б теж погодився за таких певних умов. Не боятись слова смерті, тому що ми точно всі помремо. Ну, точно. Так, це правда. Із такого, що згадується, насправді нас дуже часто, ми всі відмітили у відділенні, що трансплантації відбуваються якимись групками такими незначними. Тобто у нас може певний період, декілька тижнів не бути жодного донора, а потім із одного центру або із сусідніх центрів з'являється декілька згод на вилучення органів. І коли ми спілкуємося з трансплант-координаторами на місцях, то вони розказують історію зазвичай приблизно такого плану, що люди познайомилися, родичі двох пацієнтів познайомилися під дверима реанімації і почули, що є таке, що органи забрали і комусь пересадять, продовжать чиєсь життя. І надихаючись таким чином, вони погоджуються. Так. І це буває досить часто. Тому питання в тому, щоб інформованість, щоб люди знали, що є таке трансплантація. Основна проблема є в тому, що не всі знають, що є така необхідність в трансплантації, що є такі люди, яким необхідна трансплантація, які знаходяться в важкому стані, і ці органи можуть врятувати їхнє життя. А це, знову ж таки, чиїсь родичі, чиїсь батьки, чиїсь діти. І це можливість, щоб серце людини, яку ви любите, билося і далі в іншому організмі, але билося. Олександр Остапишин, хірург-трансплантолог з Національного центру трансплантології та хірургії імені Шалімова. Я розчулилась. І я собі ще так подумала, що, можливо, наш епізод подивиться родичі, які прийняли це, напевне, дуже непросте рішення для себе. І хочу вам сказати велике дякую. І хотіла б попросити розказати історію вашу або нам в коментарях, або своїм знайомих, яких родичі є в надскладному стані, лежать в реанімації, і їхні органи точно так само помруть, але першим помирає мозок. А органи мають шанс на продовження життя в іншому організмі. Немає вже що додати. Дякуємо вам. І за вашу роботу, Олександр. Да, ви робите велику справу. Дякую, що захотіли висвітлити цю проблему.